До нас на позицію прилетів дрон. Він вокруг нашої позиції кружляв минут 20, типа. Решили по ньому постріляти. Я з дідом. Ганялися за ним довго. На нього я потратив патронів 20. Він літав просто вокруг позиції, отак по кругу. Я його збив. Я попав чисто в корпус між двох датчиків. Ну, типа, він просто упав, типа, без диму, без нічого. Батарея там ціла залишилася. Потім, минут через 5, прилітає другий дрон. Шукати перший. Ну, я ж думав, що це може наш, типа, чи не наш. Тут дідушка кричить: "Бусинка, він спускається, ще щось кидати буде". Він в воздухі, ну, типа, я йому попав, короче, якось в батарею. І він в воздухі загорівся. Падав красиво. З огоньком, з димком. Легендарний момент. Бусика збив дрон, блядь, другий. Менше, ніж за 5 минут, блядь. 24 СМ. Хорош, мужик. Перше він літав, ну, типа, в лісі, ну, типа, за деревами, типа, ховався, вся фігня, типа, і він був на порядок трошки вище. Вторий він прилетів перший шукати, він спустився пониже. І ми його якраз побачили, типу, ну, на такої на галявинці, типу, ну, там не було ні дерев, типу, нічого. Його, типу, я хорошо бачив. Ну, вони ж не всі, типу, низько літають. Це якщо вони низько літають, типу, ну, там, на метрів 10, типу, вище сосен, то збити, типу, є велика вероятність. А якщо він літає там фіг знає де, типу, то по ньому тяжело попасти. Ну, це я кажу, типу, це залежить від того, як автомат прицілений. Може, типу, ну, автомат може бути не прицілений, типу, просто чоловік, типу, знає, типу, як його, скажімо так, польот кулі. І може, типу, автомат бути прицілений, типу, і чітко цілитися, типу, в нього, типу, і попасти в нього. Я цілився чітко в дрона, типу, і попав.